В Академії дитячої творчості в новий учбовий рік входять з інноваціями, зокрема в системі харчування. Навчальний заклад першим в Миколаєві застосував принцип шведського столу в їдальні. Так прикро, коли працюємо, але ламають, б'ються, нема пошани, якісь деградує зараз, суспільство деградує. Ми виховуємо дитину соціально адаптовану. В Академії дитячої творчості практикують індивідуальний підхід до кожного школяра. Тепер не лише в навчанні, а й в харчуванні. Готувалися до впровадження нової системи рік, вивчали досвід інших шкіл, купляли нове обладнання. Молодші класи в новому навчальному році продовжать їсти за старою системою, а середні та старші зможуть самі обирати, чим поласувати на перерві. Маленькі діти, вони будуть їсти, як завжди, а дорослі вони будуть навпаки навчатися придбати нові навички, і тому це дуже зручно, більше часу, і я думаю, що це добре. На перемінах всі збігаються і постійно покупають булочки, і це дуже неудобно, тому що не встигають. А тут кожен йде по черзі, кожен бере все, що хоче, і все. І не потрібно чекати очі. Це краще було раніше. Поки що вибір в меню невеликий, та за місяць-другий адміністрація навчального закладу планує значно розширити асортимент. Ми будемо робити 2-3 види каші. Це буде гречневе, пшенична, або пюрешка, або булгур. Ну, така каша. Ну і, звичайно, м'ясо. І за бажанням батьків, коли ми приведемо тестування і анкетування батьків, ми побачимо, яка дитина може щось їсти, щось не може. Тому будемо пристосовуватись до кожної паралелі. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».